танцював 4 хвилини. Звичайно, ми розуміємо ваші емоції, звичайно.
друзі, у нас залишилося не так багато арен в Україні, на яких дозволено проводити міжнародні матчі. Ви можете стати причиною того, що на НСК Олімпійський можуть не проводити матчі більше. Ви це розумієте? Включіть, будь ласка, голови. І поверніться на свої місця. Велике прохання. Я ще раз звертаюся до справжніх перевальників, а не ті, хто мріє лише себе на фотосі дорогувати і винести у соцмережі. Це не апофеоз радісті і щастя, а апофеоз це досягнення команди. Давайте будемо їхати від цього. Повертайтесь на трибуни. Я закликаю всіх українців, справжніх українців. Ті, хто вміє вдобувати свої емоції, проявити чесну гідність заради перемоги своєї команди. Усі разом наша була така ситуація. Стадіон Олімпійський вже дискваліфіковано. Там матч в рамках зустрічі Дніпропетровського Дніпра у Лізі Європи.